Сьогодні що, про члени говоримо? Про члени і крайню плоть. Різати чи не різати? Сьогодні в нас питання звучить так, і ми будемо вирішувати, що саме різати. Різати крайню плоть у чоловіка будемо чи не будемо. З нами в гостях уролог. Це Андрій Кондратенко, це хірург, уролог, проктолог. Різати чи не різати? От в чому питання. «Здоровий лайф» – це проект громадської організації медичної ініціативи. Я Олена Комар, поруч Ніка Головенко. І вирішуємо сьогодні важливу долю у чоловіків. Бліц стартує. Так, от скажіть, обрізання крайної плоті збільшує статевий член? На жаль, це ілюзія, бо під час обрізання прибирається шкіра, яка прикриває голівку статевого члена, і після цього він візуально може здаватись більшим, але його розмір залишається ровно той самий. Угу. А скажіть, будь ласка, Андрію, міф – це правда, чи це дійсно якісь такі ризики, що обрізання може викликати імпотенцію у чоловіка? Ні. Так воно, на нещастя, не працює, бо в такій ситуації більшість іудеїв і мусульман не були б обрізаними, якщо б це дійсно викликало б імпотенцію. Угу. Це розуміло. От дивіться, я так собі думаю, що чоловіки за це переживали би. От це правда, що обрізання, воно сприяє тому, що потім член там і через шрами якісь може виглядати таким понівеченим і негарним? Абсолютно ні, бо зараз будь-який адекватний уролог робить максимально від нього залежно, щоб все виглядало максимально естетично. Тобто косметично ушивається дана ділянка для того, щоб після операційного періоду була тонка, акуратна полосочка, яка ніяк не заважала людини в подальшому житті. І виглядає гарненько, так? Так. Добре. Яка собі прямо уявила вже. Скажіть, будь ласка, чи існує знову ж таки загроза, що член, який пережив обрізання, втрачає чутливість і чоловіку треба більше часу і довше, щоб отримати оргазм? Це частково правда, бо після обрізання статевий член трохи втрачає чутливість. Але деякі чоловіки, наприклад, у яких статевий акт триває біля 1 хвилини, 2-3, і їх це дуже турбує, їм навпаки інколи радять зробити обрізання для того, щоб статевий акт тривав довше. Але знову ж таки сказати, що якщо у людини є обрізання, то це абсолютно не дорівнює тому, що у нього будуть проблеми з самовиверженням, з ерекцією. Тобто проблеми з ерекцією немає, може бути проблема в часі, щоб отримати оргазм. Вірно я розумію? Да. А як же ті чоловіки, в яких і так треба багато часу, щоб отримати оргазм, що тоді в них А відбувається? вони тоді будуть не спинні. В такій ситуації просто статевий акт може тривати трохи довше. Окей. А знаєте, таке питання, скоріш тут з вашого, може, особистого досвіду. От вас же ж приходять чоловіки, радяться з вами стосовно обрізання. І десь, мабуть, я так підозрюю, діляться своїми переживаннями, з якою метою вони це роблять. Як вам здається, жінкам більше подобається який член? Обрізаний чи ні? Це дуже суб'єктивне питання, і в першу чергу це питання смаків або хто до чого звик. Тому відповідати за всіх жінок, що їм подобається, це питання не до мене. Оленка, до тебе. Скажіть, Який тобі подобається член? Я би ще задала питання так, чи були чоловіки, які мали проблеми з тим, що їхній жінці перестав подобатись їхній член після обрізання? У мене таких випадків не було. Не приходили такі лікарі, робіть щось назад, рятуйте ситуацію, бо Бо жінка йде з хати. зібрала валізи і йде. У мене був випадок, що пацієнти не могли завагітніти, і після обрізання вони дивним чином завагітніли. От таке у мене було. Тому і всі були навпаки дуже задоволені результатами цієї операції. Ага. Бачите, так мужик почав відчувати себе впевненіше, красивіше. Мать там справа була, схоже, в іншому. От мені цікаво, як так вийшло, взагалі, що це який шматочок шкіри навколо члена, який в результаті впливає на те, що зменшується кількість інфекцій, які передаються статевим шляхом, який статистично, ви зараз кажете, чи правда, чи ні, сприяє тому, що знижується ризик захворювання на рак голівки члена, який, якась дивина, там член гарніший, візуально більший. Що це взагалі за операція така фантастична? Суть цієї операції полягає в тому, що
видаляється шкіра, яка прикриває голівку статевого члена. Взагалі, для чого цю операцію було вигадано і чому, наприклад, от люди, які проживали в пустелях, наприклад, ті самі мусульмані, ті самі іудеї, саме у цих людей виконується майже у всіх в саморанньому дитинстві ця хірургічне втручання. Бо якщо голівка закрита крайньою плоттю, то вирогідність того, що туди потрапить якась інфекція і викличе запалення, вона є дуже високою. Якщо ж крайньої плоті немає, то вирогідність виникнення такої проблеми, наприклад, як балнопастит, тобто запалення голівки та крайньої плоті статевого члена, вона майже нівелюється. В той самий час суттєво знижуються ризики захворіти на різні інфекції, що передаються статевим шляхом, в тому числі інколи навіть це може стосуватись там вілснід-інфекції або інших. Але треба розуміти, що обрізання це не дорівнює поняттю імунітет від цих захворювань. Тобто дещо ризики знижуються, але це не означає, що людина взагалі не може захворіти або отримати дані інфекції. Це скоріше за те, що механічно там менше, не знаю, що накопичуються інфекції. Ну, грубо кажучи, там утворюється така своя атмосфера, свій мікроклімат за рахунок закриття. І через це бактеріям або простіше потрапити в глиб слизової і викликати різні або захворювання, або інфекції, або навіть рак статевого члена. Наприклад, той самий після обрізання виникнення раку статевого члена, воно статистично знижується. Але є дуже гарна новина для необрізаних чоловіків. Якщо у вас не було обрізання, то вирогідність виникнення раку статевого члена, на щастя, є дуже і дуже статистично низькою, навіть якщо обрізання не було. Тобто не треба зараз бігти всім? На щастя, ні. Профілактично не будете рекомендувати всім чоловікам зробити обрізання через те, що знижується ризик? Розвитку, власне, раку розвитку? Ну, в даному контексті ні. Тобто такої прям критичної потреби немає, на щастя. Відносно, що відбувається в світі? Ми розуміємо, що є певні чоловіки, які відносно своєї, так як ви вже сьогодні сказали, релігії, це мусульмани, це євреї, які це обов'язковий елемент в їхньому житті зробити обрізання. У них 100% чоловіків всі обрізані. Ну, майже 100, да. Майже 100%. Відносно американських даних 81% американських чоловіків є обрізані, при тому, що їм обрізання роблять в ранньому неонатальному періоді, тобто перша-третя доба їм роблять обрізання. В нас точно такої практики немає. Чому відрізняється наша практика від американської? Американці ж вони ж такі, вони роблять дослідження, в них є гроші на дослідження, результати, ретроспективні, перспективні. І вони прийняли рішення, що краще хлопчиків в віці третя доба обрізати. Чи ми робимо, третя, восьма, зазвичай третя доба, ви поправте, як правильно. Чому в Україні це не застосовується? Що такого знають американці, що вони почали так масово обрізати чоловіків? Ну, дивіться, в принципі, ключовим елементом є те, що ми з вами щойно розібрали. Тобто зниження ризиків балнопаститів, зниження ризиків отримання різних інфекцій, зниження ризику виникнення раку статевого члена. Однак, скажімо так, це просто їх формат роботи, бо в Україні дійсно кількість чоловіків, яким було виконано обрізання, воно сягає біля 10%. Тобто досить невелика кількість чоловіків, навіть це враховуючи юдеїв, мусульман, які проживають на території України, то у нас відсоток він значно менший. Це скоріш пов'язано ці 10%, якщо ми беремо зі 100%, 10 чоловіків настільки будуть обрізаних. Це однозначно вже за якимись суттєвими показами їх обрізають. Ще раз, це або мусульмані, або юдеї, або дійсно люди, яким по медичним показам було рекомендовано виконати обрізання. Окей, 81% американців вирішили, що це робити профілактично через те, що ми проговорили. Так, абсолютно вірно. Як ви вважаєте, чи можна практику американську перенести на практику нашу і зробити якісь, можливо, на законодавчому рівні, на рівні Міністерства охорони здоров'я, якісь рекомендації щодо того, щоб робити те ж саме? В нас в країні, з ВІЛ не найкраща ситуація. На жаль, так, да. Тоді давайте будемо приймати рішення. Так, я голосую. Ти за? Я за. Ти за. А я з того, чому про це ми зараз говоримо виключно, що тільки по медичних показах і тільки все ж таки релігійні групи населення роблять це. А якщо запитати, наприклад, середньостатистичного чоловіка, ти знаєш, якщо обрізати твій член, в тебе буде ризик менший захворіти на рак, захворіти на ВІЛ і так далі. Як ви вважаєте, що з цим робити? Дивіться, опять-таки, тут однозначної відповіді немає, бо
навіть в тих самих Сполучених Штатах і у всіх інших, тобто людина вирішує сама за себе. Ну, якщо ми кажемо про 3 дні, то в даному випадку вирішують її батьки. Тобто батьки можуть написати, що ми там відмовляємось від обрізання, собственно, і вони саме вже в даній ситуації батьки вирішують, чи потрібно це робити, чи ні. Окей, що каже ВООЗ? В даному контексті дійсно, ну, те, що ми проговорили, що це є рекомендованим, бо є певні позитивні моменти від цієї процедури. І технічно, знову ж таки, чим раніше буде виконано обрізання, тим краще в першу чергу для пацієнта, бо суттєво знижуються ризики виникнення як різних ускладнень, так і, в принципі, і естетичні моменти, і всі інші, вони якби набагато краще, якщо це виконано в дитячому віці або навіть там, ну, або чим скорше, скажімо так, тим краще. А яку ви бачите от тенденцію з власної практики чи з практики колег? От наші чоловіки українські є такі, що вони тепер більше стали це розуміти, частіше це роблять в дорослому вже віці? Чи там дітям? Чи зауважите ви от таке, що там колись взагалі не робили, а тепер вже це якось стає, не знаю, популярним? Скажімо так, такої прям явної тенденції я на сьогоднішній момент не бачу. Тобто, і інколи навіть пацієнтів, в яких є фімоз, тобто утруднення відкриття голівки статевого члена, причому запущені стадії, коли є декілька стадій фімозу, тобто при деяких ситуаціях є утруднення відкриття голівки статевого члена або її закриття під час ерекції, а бувають ситуації, що навіть ерекції немає, а голівку статевого члена відкрити неможливо від слова взагалі. Це вже в дорослих чоловіків таке буває? А як же вони дожили до цього? Тут є 2 варіанти. Або, ну, умовно, скажімо так, там не додивились батьки в дитячому віці. У мене були пацієнти, яким було вже 40 років, і вони тільки тоді вже доходили до того, щоб, подивившись в бані, що там у когось їх там товаришів воно трішки відрізняється, вони вже вирішували приходити і робити хірургічне втручання. Тобто вони думали, що це варіант норми? Так, абсолютно вірно. А дискомфорт якісь були, може, захворювання, ще щось, нічого не приносило? Ну, опять-таки, це також індивідуально, да. Тобто не завжди воно супроводжується, ну, це фімоз, це не завжди 100% наявність балонопаститу. Однак хронічні балонопастити, тобто якщо на регулярній основі у чоловіка виникає запалення голівки та крайньої плоті статевого члена, то в такій ситуації є дуже високі ризики виникнення фімозу у дорослому віці. Тобто навіть якщо у чоловіка не було даної проблеми ніколи, тобто все життя все чудово відкривалося, закривалося, однак якщо у людини на хронічній основі починають виникати запалення в цій ділянці, крайня плоть може втратити свою еластичність, і як результат вона може перестати відкриватись та закриватись. І ще одним таким дуже тривожним дзвіночком є, якщо, наприклад, ми кажемо про дорослих чоловіків, то дуже часто фімоз виникає на фоні цукрового діабету. Справді? Да, це якщо не з дитинства, а він починає це утворюватися вторинний це вторинний процес. Да. Тобто, на фоні цукрового діабету ми ж знаємо, що в першу чергу у людини ослабіває імунна система, в даній ситуації починають виникати запальні зміни, ті самі хронічні фімози, причому які можуть не бути прям такими, як гострими, тобто можуть не мати прям таких явних проявів, а просто в якийсь момент людина помічає, що щось якось воно там змінюється і перестає втрачати еластичність, і все там складніше відкривати голівку. І якщо ми кажемо про літніх чоловіків, то в першу чергу слід перевірити рівень цукру, тому що це дуже часто є на фоні цукрового діабету. А як це взагалі, це вже ми так частково так про показ говоримо, як це взагалі відбувається? Ну, мені цікаво це навіть уявити. Ну, от чоловік, він, якщо немає показів, там, дискомфорту, наприклад, фімозу, немає фімозу, і от він такий, так, щось хочу змінити в цьому житті, там, зміню зачіску, відрощу бороду, відріжу собі шкіру на члені. Ну, що мотивує його так прийти, і які ще є покази до того, щоб зробити цю операцію? Крім такого, що сильний дискомфорт, там якийсь запальний процес, щось є ще? Тут, знову ж таки, все дуже і дуже індивідуально. Тобто хтось, як я вже і казав, може приходити з цілею продовжити статевий акт, бо прям там його... приходять цільово. Ну, пацієнти приходять з проблемою швидкого самовиверження, а далі ми вже розбираємо, і як одним з показів, одним з варіантів може бути виконання циркумцизії або обрізання даним пацієнтам. Ну, циркумцизію це називається, так? Да, Циркумцизія? Циркумцизіо. Боже мій, циркумцизіо. Да, якось так. От. А інші пацієнти можуть надивитись фільмів для дорослих, а там, в принципі, 99 чоловіків мають обрізання. І чому?
Бо вони американці? Знову ж таки, ну, з одного боку так, з іншого боку, опять-таки згадуємо про інфекції, які в даному середовищі тому є є сенс. дуже і дуже актуальними. Ну, в плані того, що профілактика виникнення даних проблем. Тому, собственно, більшість чоловіків в даному жанрі, вони мають обрізання. Мгм. Але ж Звісно. приходять чоловіки, які подивились такі фільми, мабуть, не так, що я зрозумів, що вони так, значить, виглядають їх члени, тому що в них профілактика. Вони кажуть, я хочу отако, як там. Ну, приблизно так і буває інколи, да. Є такі запити? Приходить чоловік і каже, от фотографії показують, може, Ну, більше? скажімо так, вони можуть сказати, що хочуть, щоб зробили от приблизно так, як тут. Ага, але ви пояснюєте, що це неможливо. А чому? Чому? Що? Ні, нічого Ні, невозможно. ні, бо я так розумію, що я Ні, так ну, розумію, я зробити ніколи не з бачила. 10 сантиметрів 30, да, це так ми не Ось, що вони зможемо. мають на от, увазі, скоріш за все, за Але розмір. Ні, естетично. ні, мається на увазі саме естетичний момент, тому що Естетично. навіть ту саму операцію можна зробити трішки по-різному, звісно. І тут можуть бути різні вподобання у чоловіків, як вони саме хочуть. Власне, саме обрізання ще має кілька варіантів. Ну, скажімо так, сама процедура, вона є стандартною, просто кількість шкіри, наприклад, яка залишається, вона може там трішки відрізнятися. Тобто ця лінія шва, вона може бути трошки ближче до голівки, трохи трошки далі. далі. От, якби Мгм. це така, ну, з 90% випадків ключова відмінність даного хірургічного втручання. Зрозуміло. Ну, А чи є якісь протипокази? От коли приходить пацієнт, каже, що я хочу, а йому протипоказана ця процедура? Ну, таких якихось глобальних протипоказів до даного хірургічного втручання немає. Немає. Ну, тобто тоді виходить, по суті, що така, ну, це ж вважається нескладна операція, правильно? не буває. Дивіться, в медицині все є відносно. Тобто, якщо ми беремо там 90% випадків, то дійсно все проходить добре, без якихось там моментів, ускладнень або ще чогось. А коли все-таки краще, от ви рекомендуєте зробити обрізання в дитинстві чи в підлітковому, можливо, віці, чи вже дорослий, коли мужчина приходить такий, він сам вирішив? Якщо ми беремо ідеальну ситуацію, то чим раніше буде виконано обрізання, тим краще, бо чим раніше воно виконано, тим менша вирогідність виникнення самих різних ускладнень. Чим в більш пізньому віці це виконується, тим більша вирогідність виникнення ускладнень. Щодо підліткового віку, то тут зазвичай виконується вже обрізання по медичним показам. Тобто це якщо побачили, що голівка так і не почала відкриватись, то в такій ситуації рекомендовано зробити обрізання. Ну і третій варіант, якщо ми кажемо про дорослих чоловіків, то тут же або йдуть за якимись естетичними, або за продовженням статевого акту, або це якщо у вже дорослому віці виник фімоз, ну або це пропустили ще з дитинства. Давайте тоді про саму операцію поговоримо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк, напишіть коментар, як ви думаєте, чи потрібно робити обрізання кожному, або більшості, як це роблять в Америці, чи тільки по показах, як в нас зараз досі є. Сама операція, як проходить, це хірургія одного дня, наскільки це неприємні больові відчуття, чи потрібен загальний наркоз, чи не потрібен загальний наркоз. Щодо самої процедури, як все це виконується, тобто пишеться перелік аналізів та обстежень, які людина може пройти за півгодини. Після отримання результатів узгоджується дата та час. Призначена дата та час пацієнт приїжджає до клініки, виконується хірургічне втручання, і через 3-4 години пацієнт може їхати вже додому. Цю операцію можна виконувати як під місцевою, так і під загальною анестезією, але з практики я зазвичай раджу все ж таки це виконувати під загальною анестезією, тому що це... Щоб не дергатися. Ну, в тому числі, да, що це в першу чергу більш психологічно комфортно для пацієнта. Заснув, зробили операцію, операція закінчилась, прокинувся, полежав півгодинки, годинку там до 3-4 максимум, і пішов собі спокійненько додому. А треба антибіотикотерапію якийсь час потім приймати? Ну, опять-таки, це в тому числі залежить від ситуації. Тобто інколи можна дійсно обійтись без антибіотикотерапії або ввести суто препарати під час хірургічного втручання. Якщо ж ми кажемо про якийсь фімоз, який супроводжується хронічними запаленнями, або якщо ми кажемо про фімоз, і там, де ти бачиш, що є якісь запальні зміни, або голівка не відкривалась, скажімо так, не бачила сонця взагалі ніколи в своєму житті, то в такій ситуації все ж таки краще пропити курс антибіотиків, бо отримати гнійно-запальний процес на статевому члені ніхто не хоче. А як тоді реабілітація, як вона триває, там, як довго? Наскільки виражені больові відчуття в пацієнтів після цієї операції? Чи якийсь дискомфорт, коли ходити в туалет? Тобто, якщо чоловік зараз почув, що 81% чоловіків в Америці роблять це, і я теж хочу. Що ми готуємося до чого? По болю і тоді вже по реабілітації.
Значить, щодо післяопераційного періоду. В першу чергу, якихось виражених больових відчуттів в 90% пацієнтів немає. Щодо призначень, я як максимум зазвичай призначаю дексалгін, тобто саме базовий препарат, який деякі пацієнти приймають при головному болі. Щодо моментів, це єдине, що якщо в післяопераційному періоді пацієнта виникає там перший час ерекція, то вона дійсно може бути неприємною. Щодо походів в туалет... виникнення ерекції. Да, по можливості уникати цього, але опять-таки у чоловіків бувають нічні ерекції, про які вони дізнаються дуже часто саме після операції, бо прокидаються від болю? Болить, так. Бувають і такі ситуації. А скільки днів це болить під час ерекції? Зазвичай це біля, можливо, там 1 тижня або навіть перші 1-2 дні. Опять-таки, це не те, що прям болить, але ерекція може бути неприємна. І витікаючим з цього, ключовим обмеженням є обмеження статевого життя протягом місяця після даної операції в будь-якому вигляді, щоб все спокійно загоїлося. І навіть там самому, будь-якому до того ж форматі. Так, типу, сам такий, трошки вже загоювалось, я попробую. А потім може трошки розійтись. Ага, не пробувати. Не рухайте руками 2 місяці. Місяць, добре, місяць. А відносно техніки самої операції, лазерна є корекція цього обрізання, хірургічна, звичайна, яким технікам зараз ви надаєте перевагу, які такі сучасніші вважаються чи немає? Скажімо так, тобто є різні методики, але глобально сказати, що вони можуть відрізнятись за періодом загоєння, відновлення і так далі, такого немає. Особисто ви яких більше проводите? Зазвичай це або лазерні, або стандартні обрізання. Відповідь отримали? Або так, або так. Тепер давайте, все-таки, як би ми не говорили, що там все, бо звучить все дуже чудово. Але ж, ви вже казали, що але можуть бути якісь ускладнення, давайте їх озвучимо все-таки, до чого, що можна неприємного отримати в результаті такої операції. Перше, те, що може бути, це виникнення якихось сальців на статевому члені, але все це за тиждень або 2 проходить, тут немає якихось проблем. Інше, це може виникати набряк статевого члена або голівки статевого члена. Це так само зазвичай за умовно тиждень або 2 проходить, або за потреби призначаються певні специфічні медикаменти. Ще одним елементом можуть бути гематоми, тобто під час тієї самої ерекції десь може трішки підкровити, але зазвичай це так само не є чимось страшним, критичним, все це так само протягом найближчих 2-3 тижнів вирішується. Само все проходить, розсасується. І останнє, це в ділянці, де ушивається тканина. Якщо у чоловіка є схильність до формування кілоїдних рубців, соответственно, цей рубець може бути більшим за розміром і трохи більш грубішим. І може бути негарний тоді такий вигляд візуальний. Ні, я просто, знаєте, чого думаю? Що ж вигляд, що ж там такого може бути надзвичайного? Надзвичайного? Чекайте, чоловіки імена дають своїм членам. Справді? Це подумаєш, рубець, це травма може бути для чоловіка, я так думаю. Ні? Зазвичай, скажімо так, я з таким прям драматизмом, на щастя, не стикався. Але якщо рубець, то що робити? Якщо рубець, це ж правильно, воно не дуже, давайте так, естетично не дуже. Це не той естетичний, наприклад, ефект, якого хотів чоловік. Якщо він прийшов за красою, чи ви, можливо, цікавитеся і про його особливість до формування рубців? Так? Зазвичай це в передопераційному періоді ми питаємо, і якщо пацієнт каже, що да, у мене є схильність, то, звісно, його попереджаємо, що в цій ділянці так само може бути з більшою вирогідністю більш широкий рубець або більш грубий рубець. Але, опять-таки, знову ж таки, в післяопераційному періоді або призначаються спеціальні препарати, які допомагають пом'якшити цей рубець, або додатково у нас є дуже компетентні лікарі-дерматологи, які допомагають ці питання всі вирішити. А так ще цікаво, скажіть, будь ласка, відносно історії чоловіка провели обрізання йому, і він з тих чи інших причин думає про те, щоб зробити зворотнє обрізання, повернутися до першочергового варіанту. Я так розумію, що так як в нас багато чоловіків, які мають ці обрізання, можливо, у вас і не було таких випадків, чи були? У мене саме таких ситуацій не було, і повернути все назад, це, по суті, майже неможливе завдання. Тобто є певні варіанти, як це можна пробувати робити, але вирогідність самих різних ускладнень в даній ситуації, вона колосальна, і тут треба дуже добре звісити всі за і проти. Мама йде на пологи і знає, що народиться хлопчик. І вона приходить до вас і каже: Андрій,
Я читала, в Америці роблять так. Що мені робити, ви порадите? Що ви порадите мамі? Ну, якщо ми замислюємось з точки зору медицини, то дійсно краще, чим скорше, тим краще робити обрізання, бо є велика кількість переваг даної маніпуляції, і, знову ж таки, якщо ми кажемо про дитячий вік, то вирогідність виникнення ускладнень, вона є самою мінімальною з можливих. Бо, як я казав, що чим доросліший пацієнт, тим більше вирогідність виникнення самих різних ускладнень. То навіть я на практиці помічав, що якщо це там умовно чоловік 40 років, то вирогідність виникнення ускладнень вона більша. Якщо це там пацієнт підліткового віку навіть, то вирогідність виникнення ускладнень там в тих самих набряків і так далі, вона суттєво нижча. Ну, ви за те, щоб це було рутинно чи ні? Ну, ще раз, це краще виконувати всім чоловікам в дитячому віці, але в нашій країні кожна родина вирішує сама для себе, що для них краще. Угу. Цікаво. Розкажіть якісь, може, ви знаєте, якісь цікаві історії з пацієнтами у вас відбувалися? Ну, от є якраз дуже цікава історія, яку, мабуть, вигадати було б майже неможливо. Одного дня до мене зателефонував іноземець і запитав, чи консультую я з приводу такої проблеми, як там фімоз. Я сказав, да, без проблем, приїжджайте до мене на консультацію. Він приїхав, я дивлюсь. І, точніше, він скажеться, що 4 дні тому крайня плоть перемістилась за голівку статевого члена, і от весь цей час даний пацієнт намагався повернути все на місце, але воно все ніяк не поверталось. І так. Да, коли він спустив штани, я побачив, звісно, такий, прям шедевральний набряк голівки, тобто статевий член виглядав або як булава, або як королевська кобра, тобто така велика велетенська голівка і, звісно, значно тонший статевий орган. І що ви робили? Це стандартна ситуація, в плані того, що є прям поняття... така, як склянка головка? Там у нього і прибув був достатньо великий, трохи менше за цю склянку, так. Чекайте, це ж в нього був вже фімоз, мабуть? У нього, даного пацієнта з дитинства було утруднене відкриття голівки статевого члена, але в більшості випадків під час статевого акту голівка була закрита, і як результат все у нього проходило нормально. В даній ситуації, судячи за все, або була відкрита голівка перед тим, як виникла ерекція, або вже під час статевого акту щось все ж таки якось змістилось, і виникла дана ситуація. Собственно, ця ситуація є парафімозом, тобто коли крайня плоть переміщується за голівку і перетискає її. В даній ситуації треба робити спеціальні насічки на крайній плоті, для того, щоб можна було все повернути на місце. А обрізання йому треба робити? Другим етапом, Тобто першим первинно етапом зразу не можна? Категорично ні, тому що в даній ситуації, особливо в тому прикладі, що я привів, була колосальна ішемія тканин головки. І якщо б ми одразу робили якусь там реконструктивну або пластичну операцію, то вирогідність в даній ситуації виникнення тих чи інших ускладнень, вона була б, мабуть, майже 100%. Тому в даному контексті, завжди, це стандарт в урології. Тобто треба повернути все на своє місце, почекати, поки все заспокоїться, поки пройде набряк, і вже другим етапом даним пацієнтам рекомендовано робити обрізання. Значить, з приводу того, що до чого даний пацієнт досидівся, що коли ми, з приводу вашого питання, що чому ми не зробили одразу реконструктивну операцію даному пацієнту. Коли ми розчинами з антисептиками марлечка обережно обробляли голівку, епітелій голівки сходив просто разом з цією марлею. Це про питання, чому не можна це робити. Тому що, боліло йому, напевне, дуже. 4 дні людина сиділа і чекала. Тому... А він з кожним днем все збільшувався. І наростала ішемія, і почався навіть, досадився до, на щастя, початкових проявів некрозу шкіри голівки статевого члена. А скажіть, будь ласка, фінал добре закінчилось цього іноземця? Так, в даному контексті у нього все закінчилось добре, тобто ми розсікли крайню плоть, повернули все на місце. І після того, як ми з ним сіли спілкуватися щодо рекомендацій подальших дій, він мені задав таке душероздираюче питання, каже: лікар, тут така справа, я завтра одружуюсь. Я кажу:
я вас вітаю. Він каже, а як мені бути? Я говорю, в ЗАГС ви можете піти без проблем і поставити свій підпис. Однак із статевим життям, з першої брачної ночі, треба буде почекати біля 2-3 тижнів, поки все загоїться. Але знаєте, що вона показує? Дивіться мені, наприклад, що якщо все-таки є вже фімоз, хоч в якійсь ступені, то це так Краще прибрати, не тому що є ігнорувати. ризики того, що Що це може може перетворитись зробитись на таке? парафімоз. А якщо він був І- десь в подорожі, в Карпатах, умовно, поїхав в піший якийсь похід. То що можна без члена залишитись? Якщо Якщо пацієнт некроз до був. тижня би досидівся би, то з великою вірогідністю Була б голівка резекція була б головки. вже б не дуже життєздатна. Вав. Мгм. Ну так, бачите. Слухайте, ну це, напевне, треба до батьків звертатись, які мають хлопчиків маленьких. Ну вони ж з дитинства ці фімози, парафімози. І за цим треба слідкувати. Коли треба перевірити на фімоз хлопця? Вже з якого віку вже треба звернути увагу, що це може не фізіологічно, і показати його урологу дитячу. Тобто, якщо ми кажемо про дитину 1, 2, 3 років, тобто в даній ситуації дійсно не рекомендовано навіть пробувати відкривати голівку статевого члена, опять-таки, знову ж таки, за умови, що не було виконано обрізання в дитячому віці. В даному ситуації, тобто, аніж травмувати дитину, і психіку, зробити їй боляче, нічого іншого ви не отримаєте. Угу. Тут треба чекати приблизно, в залежності від ситуації, від 4-5 до 7 років, і треба дивитись. Навіть 4-5 – це такий ключовий вік, який має починати відкриватись голівка статевого члена. І якщо це відбулось, чудово, 4-5 років, Ніко. я вітаю, тоді питання закрите. Якщо ж ні? голівка не відкривається, то в такій ситуації обов'язково До слід уролога. відвідувати або уролога, або дитячого хірурга, якщо ми кажемо про маленьких дітей. І тоді вже вони допоможуть з вирішенням цього питання, або щось підкажуть, або будуть рекомендувати дійсно хірургічне втручання. Але в тому випадку дійсно перемагають американці. На 3-й день зробили це обрізання. Ну вони знімають всю цю проблему, Так, яка що може от, виникнути. які можуть виникнути. Можливо, це якісь в рамках страхової медицини в них це відбувається. Не в курсі ви? Знову ж таки, в рамках страхової медицини, якщо пацієнт може забути, наприклад, про якісь захворювання, то це набагато вигідніше зробити Да, операцію до речі. в малому віці. Точно, американці, вони ж все прораховують. Вони ж не тому, що вони такі за Альтруїстичні. красоту чи щось. Вони все просто рахують. Вони порахували, що їм дешевше зробити цю операцію чоловічому населенню в перші 3 дні, ніж потім страхова має всі проблеми навіть. Це ж ж навіть кажу, що прийти до скоріш за лікаря з все. фімозом, це ж теж оплачується страховою. Я вже не кажу про наслідки, про операцію. Дійсно, от побачите, в них все продумано. То отже, робити чи не робити обрізання, звісно, вирішувати вам. Ви сьогодні почули дуже багато переконливих доказів, що, мабуть, краще так, ніж ні. Але ж ставтеся з любов'ю до свого здоров'я, до своїх членів і дивіться наш подкаст «Здоров'я Лайф». А батьки, яких діти досягли 4-5-річного віку, обов'язково проконсультуйтесь, зробіть плановий візит до лікаря-хірурга чи до дитячого уролога і проконсультуйтесь, чи немає у вашого хлопчика фімозу або парафімозу. І якщо ми ще так підсвітимо, що фімоз, на що повинна звернути увагу мама, коли вона в 4-річному віці має оглянути дитинку на предмет фімозу-парафімозу. Ключове – це чи є можливість відкрити голівку статевого члена, і це має бути безболісно, і чи немає Вільно. якихось моментів, щоб, наприклад, крайня плоть була спаяна з голівкою місцями. І, собственно, чи все вільно відкривається та закривається, чи даного моменту немає, чи є якісь труднощі. Якщо щось подібне помічається, слід в обов'язковому порядку відвідати або дитячого хірурга, або дитячого уролога. Це обов'язкова рекомендація для Да. всіх батьків, в кого є хлопчики, які досягли 4-5-річного віку. Так, все вірно. Чудово. Дякуємо Дякую. вам, дякуємо.